Всім привіт! Ви на каналі «Мама в кубі», мене звати Алла, і сьогодні разом приготуємо лимонний курд або заварний крем на основі фруктового соку. Використовують його як начинку для тартів, корзинок, кексів, прошарок в тортах і просто як окремий десерт, який подають до млинців, сирників, запіканок. Приступимо до приготування. Всі інгредієнти вказані зверху на екрані та знизу під відео більш детально розписано весь рецепт. 1,5 лимона натираємо на дрібну тертку, лише жовту частину, для цедри, так як біла гірчить, не забувайте. Для лимонного курду я використовую 2,5 великих лимона. Якщо у вас менші, беріть 3. Із 1,5 натираю цедру, а з 2,5 видавлюю сік. Із даної кількості лимонів я отримала приблизно 210 грамів соку. Обов'язково сік лимонів проціжуємо через дрібне сито, щоб позбавитися кісточок та волокон лимона. До соку додаємо цедру, цукор, 2 цілих яйця та 5 жовтків і перемішуємо вінчиком до однорідності. Ставимо каструльку з водою на газ та варимо на паровій бані, постійно помішуючи до повного загустіння. Як зрозуміти, що лимонний курд вже готовий? Проводячи вінчиком по стінці миски, ви бачите слід, який не сходиться назад. Це означає, що лимонний курд вже готовий. На даному етапі лимонний курд можна процідити через дрібне сито, позбавившися цедри, але я цього робити не буду. Мені дуже смакує так, з цедрою. Ще в теплу суміш додаємо холодне масло і перемішуємо до однорідності. Переливаємо в ємність та накриваємо харчовою плівкою, так, щоб вона торкалася до крему. Завдяки цьому на поверхні не утвориться кірки. Ставимо в холодильник на 2 години для повного охолодження та застигання. Лимонний курд вже готовий. Знімаємо харчову плівку і дивимося. Подивіться, який він густий, однорідний і неймовірно ароматний. Колір насичений і яскравий. Доповнить будь-який десерт. Ідеальний в тартах, мафінах, тортах, рулетах. Можна смакувати і насолоджуватись. Готуйте з любов'ю. До нових зустрічей!